За 2015 рік на території Закарпатської області скоєно 181 крадіжка, розкрито 65. Цей вид злочинів є один із найпоширеніших, і до нього звертають увагу органи поліції. Що треба зробити перше для унеможливлення цих моментів? Перше, це, звичайно, встановлювати посилені двері. Якщо це посилені двері, треба обов'язково встановлювати два замки. Бо навіть ви повинні розуміти, що час треба відкрити один замок, на другий замок треба теж час. Якщо це перший поверх, треба встановлювати решітки на вікнах. Останнім часом громадяни встановлюють металопластикові вікна і навіть двері металопластикові, у деяких є, в будинках в більшості випадках. Треба звертати увагу на те, що якщо це дійсно такі вікна, двері встановлені, то вони повинні, якщо двері, посилюватися гратами, внутрішніми або зовнішніми, з відповідними замками, або дублюючими дверима. Якщо це вікна, обов'язково повинні бути на першому поверсі грати з внутрішньої сторони. Якщо розглядати суб'єктивну сторону скоєння квартирних крадіжок, це, звичайно, відношення громадян до схоронності своїх речей вдома. Ще хотілося б додати, особливо в багатоповерхових будинках. В принципі, всі майже друг друга знають, тому що в п'ятиповерхових будинках немає ліфтів, там видно, хто де ходить. Якщо незнайома людина щось таке незрозуміло несе, звертайтесь одразу до органів поліції. Якщо стоїть якийсь незнайомий автомобіль дуже довгий час, там хтось сидить, щось собі там записує, чи може просто сидіти, незрозуміло, теж дзвоніть. Конфіденційність з боку поліції гарантується. Так, ну і ще б хотілося б додати, що найбільш і найліпшим способом щодо забезпечення безпеки помешкання – це є обладнання системи охоронної сигналізації з підключенням на пульти централізованої пульти поліції охорони. З 15 по 29 лютого на території Закарпатської області поліція охорони проводить акцію «Квартира під охорону». Умовами акції є обладнання квартири з 50% знижкою на роботи. Що хотілося б додати, за весь час існування Державної служби охорони, вже поліції охорони, надійність забезпечення безпеки, якщо ваше помешкання обладнане системою сигналізації, майже 100%.